війдуть на територію України, то Україна має їх атакувати. Олеся, це от, тобто, якщо війська КНДР війдуть на територію України, Україна має їх атакувати. Це дуже складно. Я вважаю, Олеся, що ми влаштуємо їм зелений коридор до західного кордону. А це я щось скажу, Олеся. Ну, принаймні так, напевно, в Штатах думаю. Якщо ти захотіла їсти, то ти маєш поїсти. Ну, такий, знаєш, кеп, капітан очевидність. Ну, навіть Financial Times пише, що Захід реально недооцінює КНДР, так от спокійно на все реагуючи. В січні два відомих дослідники Роберт Карлін і Зігфрід Хеккер заявили, що Кім Чен Ын ухвалив стратегічне рішення розпочати війну. Що імовірність безпосередньої участі КНДР, це ще у січні було, у війні в Україні є низькою, але потенційне розгортання 10 тисяч військово-північнокорейських спецтрізнавців могло б додатково підтримати російську армію, яка вже втратила на даний момент 600 тисяч бійців. Армія КНДР налічує понад мільйон військових, що робить її четвертою за чисельністю армію світу. Речник Пентагону, ну, Джозеф Байден, можливо, дещо чогось не знає, але речник Пентагону Пет Райдер підтвердив, що військові Північної Кореї вже знаходяться на території Курщини. Я думаю, що це свідчить про жахливу ситуацію, в якій опинилася Росія з точки зору людських ресурсів на лінії фронту. Вони зазнали значних втрат у цій війні. І той факт, що зараз їм потрібно залучити іноземні війська для підтримки своїх сил всередині Росії, вказує на те, що є серйозні питання щодо їхньої здатності продовжувати задовольняти свої кадрові потреби.